нас є газета і лінійка. Кладемо лінійку на стіл таким чином, щоб одна її половина залишалася без опори. Газету складаємо у кілька разів і кладемо на лінійку. Сильно стукаємо по вільному краю лінійки. Газета летить зі столу! Чому? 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 Тому що... На всі предмети діє повітряний тиск. Якщо площа предмета невелика, то цей тиск також маленький, і його можна подолати одним ударом. Розгортаємо газету і накриваємо нею лінійку. Сильно б'ємо по лінійці. Газета тільки трішки піднімається і нікуди не летить. Чому? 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 Тому що коли ми розгортаємо газету, її площа збільшується. При цьому збільшується також тиск повітря на газету. Саме тому вона стає такою сильною, і її не так легко зрушити з місця. Можна перевірити експериментально.